На Вінниччині хтось споплюжив могили німецьких солдатів. Місцеві їх доглядали протягом 70 років. І це попри те, що загиблі були загарбниками і нищили людей. Справою нині займаються міліція та громадська організація із Німеччини. Бійців перезахоронять, щоправда, перед цим дізнаються їхні імена. Щоб знайти родичів, які неодмінно подякують вінничанам за їхню людяність. У цих мішках людські кістки – це останки німецьких військових, які були поховані в українському селі Поличинці, що на Вінниччині під час Великої вітчизняної війни. Село Поличинці воєнна розруха обійшла стороною. Бої точилися за сусідній населений пункт. Восени 43-го року німці привезли тіла чотирьох убитих військових і поховали ось у цьому садку. Відтоді могил ніхто не тривожив. Їх привезли з Кікшівки. Бо ми питалися, там бої були, там їх ранили в Кікшівці. І вони сюди привезли машиною. Два німці було з автоматами. Деонізі Іванівні 93. Вона пам'ятає всі жахіття війни. Жінка втратила в ній свого чоловіка. Пенсіонерка була свідком поховання солдат Вермахту у сусідському садку восени 43-го. Загарбники силою примусили її та інших селян помолитися за загиблих і сплести їм траурні вінки. Ді німці сказали, плетіть вінки. Митрофан зробив три хрести дерев'яних. Поставили. Цього німця був рушничок один, то на хресті зав'язав рушничка. Яниха винесла три вінки, почепила на хрест. Історію про похованих німців у селі переказували поколіннями. Бабуся моя молодець, виховуючи в трьох дітей на той час війну, і не поховавши так, як привезли, тобто в чобітах, з форма, все, і доглядали, ніхто нічого не знімав, захоронили їх по-набожицьки. Могили, попри те, що в них загарбники, які вбивали українців, доглядали 70 років. А днями Людмила довідалася, що поховання розрили невідомі. Були розкопані дві могили, ще дві розрити не встигли. Вони порушили закон про приватну власність, це перш за все. На друге є представник влади в селі, це сільський голова, да, Марина Петрівна Рижук, якою треба було повідомити, що ми приїдемо, що ми будемо розкопки вести. Ось, а на третє має бути дозвола, які вони мали представити нам. Цього всього нічого не було. Жінка звернулася і до міліції, і до районної влади, дійшла аж до консула. Той прислав спеціалістів німецької народної спілки догляду за військовими похованнями. Чоловіки розкопали рештки усіх чотирьох військових. Двоє було в трунах, двоє було без трун. Ну, як на швидкоруч вдалося нам провести аналіз, один із них був лейтенант. Але це ще, як то кажуть, не точна інформація. Збереглися жетони. Правда, жетони в не дуже доброму стані. Ми надіємося з цих жетонів витягнути якусь інформацію. Окрім скелету, гудзиків, жетонів та решту одягу, на місці поховання виявили золотий зуб, жіночу каблучку і чоловічу обручку із гравіюванням. Написано, ну, можете прочитати, 29-43 і написано Гертруда. А це ось обручка, це жіноча. Саме цінні речі зазвичай цікавлять пошуковців, які проводять так звані мародерські розкопки, перекриваючись благими намірами віднайти родичів загиблих. Але для такої роботи, кажуть, у селі існує процедура, передбачена законом. В даному випадку, тобто, роботи були проведені без дозвільних документів на ексгумацію. Тобто не було поставлено в звісність Народний Союз Германії, який тільки він може делегувати ці права на проведення поискових робот. Це протизаконно в корні. Я вже не говорю о моральному аспекті. Останки солдатів восени перепоховають у Києві. До того часу спеціалісти планують встановити особи загиблих і розшукати їхніх родичів. А незаконних копачів вже встановлено. Це представники однієї з пошукових організацій. Стосовно них міліція проводить перевірку.